Vēlos īpaši izcelt Ukrainas valsts noturību, tautas spēku un starptautiskās sabiedrības vienotību kā atslēgu uzvarai par Krievijas noziedzīgo un vienlīdz gļēvo agresiju. Latvieši esam tauta, kura mīl savu zemi un esam gatavi uz visu, lai to aizsargātu, un redzam, ka arī ukraiņi ir tādi paši. Tādēļ нешаубos, jūs noteikti uzvarēsiet. Але хочу вам сказати вдячність за те, що абсолютно не відчуваю різницю між відношенням вашого суспільства до нашого. Ви завжди нас підтримували, завжди підтримували нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, наш непростий шлях до Євросоюзу, наші кроки до Альянсу і завжди були на нашому боці, бо це бік справедливості і правди.